Дехто з вас ще не встиг подивитись відео попереднє про S12 Pro, білінки S12 Pro на Intel Alder Lake N100. Як вже на столі в мене лежить його брат-близнюк EQ12, знову ж на Intel Alder Lake N100. І ось цей брат-близнюк трішки більш прокачений. Ну, по-перше, що тут є цікаво? Тут є Type-C-шний порт, і ви можете підключити сюди три монітори. Також тут є два Ethernet порти по 2,5 гігабіта кожен. І оперативна пам'ять тут стоїть DDR5 4800 МГц. Intel N100 – це досить новий процесор, він вийшов в першому кварталі 2023 року. Зроблений він по літографії Intel 7, це трішки покращена 10-нанометрова літографія. Призначений він для мобільних пристроїв. Кеш-пам'ять 6 МБ, розрахункова потужність TDP 6 Вт. Цей процесор може працювати з двома типами пам'яті – DDR4 3200 і DDR5 4800 МГц. Але проблема в тому, що він працює лише в одноканальному режимі з пам'яттю. Також в специфікації Intel вказано, що всього-навсього 16 МБ максимальний обсяг пам'яті залежить від типу пам'яті. Ну і ось вам одразу Morphin M9 на тому ж самому N100, і у них є версія на 32 ГБ. Ну тобто процесор підтримує більше, ніж 16 ГБ, і це абсолютно нормальне явище. Що в специфікації Intel написано максимум 16 ГБ, а процесори працюють з трішки більшим об'ємом пам'яті. Також ви повинні зрозуміти, що це бюджетна лінійка міні-ПКшок. Бо у того самого Білінка є зовсім не бюджетна лінійка міні-ПКшок на AMD Ryzen 9. 1800 доларів помаранчевий і зелений 2000 доларів, причому характеристики абсолютно однакові. Перед тим, як будемо розбиратись і більш уважно дивитись на цей N100, хочу все ж таки пробігтись трішки по базарчику. У Білінка дуже багато моделей подібних офісних комп'ютерів. N5095 8 ГБ 128 накопичувач коштує 128 баксів. І на цю машинку є сенс дивитися тим, хто хоче зробити собі сервер розумного будинку і хто не хоче купувати собі Raspberry Pi. Але ви повинні розуміти, що у N5095 досить немаленький TDP 15 Вт. А система охолодження зроблена тут таким чином, що вентилятор буде крутитись постійно і це чутно. Якщо у вас є подібна машинка на N5095, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вона шумить. Для того, щоб працювати з офісними програмами під Windows, 8 ГБ вам буде мало оперативки. Ви захочете 16 ГБ оперативки, ну і Winchester як мінімум 500 ГБ. 184 бакси. N100 при цьому 16 ГБ оперативки 500 ГБ, це S12 Pro, це DDR4 стоїть, коштує 208 баксів. І от навіть коротеньке порівняння на CPU Benchmark показує, що Intel N100 на 27% швидший, ніж N5095. Мало того, що він швидший, так TDP 6 Вт. І на N100 кеш 3-го рівня 6 МБ, а не 4. Можна придбати N95, TDP знову не 6 Вт, а 15 Вт для офісного комп'ютера підійде на всі 100%. EQ12 викликає трішки дивне відчуття. 247 доларів, 16 ГБ, 500 ГБ оперативки. Ну так, у вас буде DDR5. В одноканальному режимі DDR5 не дасть якогось приросту швидкості аж ніяк. Наявність порту Type-C дасть можливість підключити три монітори. Для когось це буде такою суттєвою перевагою. Два Ethernet порти по 2,5 гігабіта. Так, може бути цікаво, якщо у вас є окреме файлове сховище, і, наприклад, один порт у вас буде підключатись до локальної мережі, а інший порт у вас буде підключатись до локального сховища. Ну і от справа в тому, що в якості сервера EQ12 я взагалі не бачу. Нема сенсу переплачувати 40 доларів за те, що у вас буде DDR5 стояти на сервері. Але якщо вам потрібна подібна машина для браузінгу і для роботи з офісом, то може є сенс трішки доплатити і взяти N305. Бо, по-перше, це буде Intel Core i3, а не Intel Celeron 6 МБ кеш 3-го рівня, так, TDP 15 Вт, але при цьому 10368 CPU марк. Він майже вдвічі швидший, ніж Intel N100, тим паче 8 ядер, 8 потоків. Ну і тільки що на AliExpress закінчилася якась акція, і тепер ця машинка на N305 коштує 348, правда, є купончик 15 баксів, але зачекайте, не поспішайте його купувати. Бо у того самого Білінка є моделька на 5500U на AMD-шки, 16 ГБ оперативки, 500 ГБ Winchester, коштує вона при цьому 302 бакси.
6 ядер, 12 потоків, кеш 3-го рівня, 8 МБ, 15 Вт TDP, такий самий невеличкий, як у N305. Але при цьому він ще швидше і коштує дешевше. І щоб остаточно вас збити з пантелику, 369 баксів, 5800H AMD Ryzen 7. 8 ядер, 16 потоків, 16 МБ кеш 3-го рівня, 21 тисяча CPU марків. І от якщо вам потрібен комп'ютер для повсякденної роботи, то може є сенс подивитися або на 5500 юшка, або на 5800H. І от на N305 я взагалі поки що не дивився, ну поки вони не скинуть ціну ще дешевше. Швиденько пробіжимось по комплектації по портам і будемо розбирати коротенький HDMI, трішки довший HDMI, планка для веса кріплення, веса 75, веса 100 мм, і блок живлення на 12 вольт, 3 ампера, максимальна потужність 36 Вт. Гумові ніжки, обов'язково буде язичок для того, щоб зручно відкривати цю кришку. І також нагадування, як зайти в BIOS. Вмикання-вимикання, 3,5 мм аудіо джек, це вхід і навушників, і мікрофона. На передній панелі буде два порти USB 3.2 до 10 гігабіт в секунду. Clear CMOS, кнопочка аварійна для того, щоб очистити налаштування BIOS. 5,5 на 2,1 DC-шка 12 вольт, знову ж 2 HDMI 2.0, 4K 60 Гц обидва підтримують. Два порти Ethernet по 2,5 ГБ в секунду кожний, зроблено на Intel i225V. Intel 225V підтримується без проблем Linux системами, такими як Debian 11, ну або там Ubuntu 20.22. Ну тобто без проблем можна використовувати цей девайс в якості сервера, якщо у вас буде підключення через Ethernet. Також повинен сказати, що 2,5 ГБ Ethernet – це зараз норма для будь-якої материнської плати середньої вартості. Як ви бачите, на недорогих міні-ПКшках теж вже стоїть 2,5 ГБ. Якщо ваша мережа домашня підтримує гігабіт, то вона без проблем зможе підтримати і 2,5 ГБ, ну тобто кабелі перекладати не потрібно для використання 2,5 ГБ. Якщо у вас виникла ідея об'єднати ці два порти, зробити Link Aggregation під Windows 10 чи Windows 11 для того, щоб сумарно отримати 5 ГБ швидкість, то повинен вам дещо сказати, забудьте про цю ідею, одразу, просто викиньте це з голови. Це USB-шний порт чорний, але це не USB 2.0. В характеристиках написано, що це такий самий USB 3.2 10 Гбіт в секунду. Type-C-шний порт можна використовувати для передачі як відео, так і даних. Розкрутив 4 гвинтики, обережно тягнув за язичок. Ага, угу, цікаво. В S12 Pro кишеня для SSD-диска зроблено на кришці. І це трішки незручно, бо там можна шлейф все ж таки обірвати. Тут такої можливості вам не дали, і це дуже добре. Я дивлюсь на цей вентилятор і розумію, що це вентилятор не процесорний. Це другий вентилятор, який призначено для охолодження NVMe-шки та Wi-Fi-ного адаптера. SSD-шка 7-мм вставляється без проблем, 10-мм диск може сюди не влізти. Ребриста поверхня – це радіатор для NVMe диска, але мені здається, що ця наліпка, ну, взагалі не доторкається до того NVMe диска. Планка оперативної пам'яті Crucial від Micron – це в нас 16 ГБ DDR5 4800. Апгрейдити оперативну пам'ять ви зможете тут тільки з заміною цієї планки. NVMe диск точно такий, як стоїть на S12 Pro від компанії AZW, 512 ГБ, розмір 2280. Wi-Fi-ний адаптер, розмір 2230, M2 інтерфейс, і що у нас тут написано? AX101NGV. Інтелівський чіп досить недавно вийшов до 600 МБ в секунду, підтримує OFDMI і підтримує MIMO. Звуковий чіп Realtek ALC897, точно такий, як на S12 Pro. Антени наклеєні на кришку, Wi-Fi, на Bluetooth, на, до речі, цей модуль також підтримує Bluetooth 5.2. І вентилятор процесора, який інколи вимикається. Вимикається він тільки тоді, коли температура процесора нижче 30 градусів. Це самий тихий вентилятор для процесорів, який я взагалі чув. Його абсолютно не чутно, навіть коли навантажувати систему по повній програмі, тільки тоді ледве-ледве він шумить. Мій безвентиляторний, мабуть, і то більше шумить, ніж цей комп'ютер. В BIOS можна буде зробити налаштування температури, при якій цей вентилятор буде вимикатись. Там по замовчуванню чи 30, чи 35 градусів,
А можна виставити, наприклад, на 40, але не рекомендую цього робити абсолютно, бо в цьому просто немає ніякого сенсу. Вирішив трішки зробити невеличкий апгрейд. До речі, цей радіатор металевий, і не дивуйтесь тому, що він тут є, а на S12 Pro-шки його немає. Диски ж наче одні й ті самі, але справа в тому, що під цією NVMe-шкою стоїть зразу Wi-Fi-ний адаптер. Wi-Fi 6 адаптери досить сильно нагріваються, і він може нагріватись майже до 80 градусів. Тож ось тут вам і радіатор, і термопрокладочки, і навіть вентилятор. Збираємо докупи і залазимо в BIOS. Налаштування в BIOS дуже багато, розповідати про всіх, ну, нема сенсу. Advanced Power and Performance. CPU Power Management Control. І тут ви можете вибрати режим, або буде процесор повільно працювати і максимально економити електроенергію, або буде працювати в турборежимі. Подібні налаштування можна зробити для відеокарти. Наприклад, вибрати максимальну частоту. Advanced Hardware Monitor, і тут обираємо Smart Fan Function. В цьому пункті BIOS ви можете налаштувати роботу обох вентиляторів. Наприклад, великий вентилятор буде вимикатись повністю при температурі 30 градусів, а стартувати при температурі процесора 35 градусів. І максималочку вмикати на 90 градусів. Вентилятор другий, невеличкий, який для охолодження NVMe-шки і Wi-Fi-ного адаптера, буде вимикатись при 25 градусах і при 65 буде вмикатись на повну катушку. Якщо в цьому пункті меню вибрати S0 State, то після відновлення живлення, тобто з'явились 220 вольт і ваша міні-ПК-шка вімкнулась. Дуже корисно для тих, хто планує використовувати цю міні-ПК в якості сервера. Security – секюрний бут – Key Management. Виходимо, запускаємо Windows 11, ну і давайте трішки затестимо. Коли отримуєте цю міні-ПК-шку, подивіться, будь ласка, на диск C. Там буде папочка з драйверами, і звідти можна повстановлювати ті драйвери, яких не вистачає, ну або скачати їх на сайті Білінка. Швидкість Ethernet замірював за допомогою OpenSpeed Test до мого сервера, у якого теж є 2,5 гігабіта порти Ethernet. Якщо одночасно з тестом ще робити запис екрану, то, скажімо так, результати тесту будуть невтішні. А от як тільки вимкнути запис екрану, то результати тестів досить таки приємні. Crystal Disk Info показав, що накопичувач NVMe може працювати в режимі PCI Express 3.0 по 4 лініям. Але з процесором він працює всього-навсього по одній лінії. Це суттєво обмежує його швидкість, але при цьому він і нагрівається менше. Cinebench R23 показав трішки кращий результат, ніж на S12 Pro. Geekbench 6 показав теж трішки кращий результат, ніж на S12 Pro на тому самому процесорі з DDR4. А ось так проходив тест 3DMark. І 3DMark сказав, що це абсолютно не ігровий комп'ютер. Хоча при цьому 3DMark сказав, що Fortnite може навіть 120 FPS видавати, в чому я дуже сумніваюсь. Media Player VLC, 4K відео. До того моменту, поки не вімкнули запис з екрану, то навантаження на процесор було приблизно до 50%, не більше. А як тільки вімкнули запис з екрану, будь ласка, зразу 100%. При цьому навантаження на графічний процесор 20-25%. Ютубчик 4К, AV01 кодек, як ви бачите, графічний процесор теж навантажено десь на 20-25%. З VP09 справляється також без проблем, при цьому дропів майже немає, бо швидкість з'єднання з інтернетом – гігабіт. Про Q12 можу сказати, що якщо вам не потрібно 2 Ethernet-порта по 2,5 гігабіта, і якщо одночасно не потрібно підключати 3 монітора, то сенсу купувати цю машинку взагалі нема. Вона не швидша, ніж Mini S12 Pro на N100, а коштує при цьому Mini S12 Pro, ну, майже на $50 дешевше. Охолодження і там чудове. А от якщо потрібна трішки більш швидка машина, то є сенс подивитись на EQ12 Pro на N305, ну або вже на AMD-шки 5500U-шку. Можу сміливо сказати, що і EQ12, і S12 Pro-шка підійдуть чудово для перегляду фільмів 4К, як з YouTube, так і з інших джерел. Також вони підійдуть чудово для навчання.
В офіс, в якому не потрібні потужні комп'ютери, на ура. З задачами домашнього сервера теж вони непогано справляться. На цьому поки що все. Дякую за перегляди. Чекаю від вас підписок і коментарів. До нових зустрічей!